Порибалити, об'єднатися з природою і трохи відволіктися. Так може виглядати риболовля у війну. Сьогодні будемо говорити про те, який ж є зараз закон і що саме потрібно знати рибалкам, аби справді не потрапити в халепу. До нашої студії ми запросили Романа Новицького, завідувача кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпропетровського державного агроекономічного університету, професора, еколога, іхтіолога, доктора наук. Пане Романе, дуже раді, що ви сьогодні в нашій студії. Насправді зараз рибалок стало ще більше. Чи це пов'язано з тим, що тепліше на дворі? Чи це, можливо, зараз такий стан? Чи, можливо, не знаю від чого. Скажіть, будь ласка, чому саме більше рибалок? І що вони планують? Які саме є у них зараз можливості? Скільки риби вони можуть зловити? І от взагалі все, що зараз стосується риболовлі у війну. Доброго дня. Потепліло. Стало тепло, вода почала прогріватися і, звичайно ж, більше з'явилося рибалок біля води. Раніше ми казали на воді. Ну, на превеликий жаль, зараз обмеження на риболовлю, тобто виходити на воду не можна. І, до речі, знову ж таки, війна, і тому забороняється зараз виходити на воду, щоб не бути на водосховищах, на річках. Можливо, із-за того, що майже всі рибалки на березі, ми їх набагато більше зараз бачимо. Угу. Тому що вони так всі, здається. То вони, да, дуже багато по всіх водоймах були, а тепер всі на березі і їх гарно видно. Ті, хто рибалили взимку, вони трошки половили свою рибку, але весну чекають набагато більше людей. Якщо так приблизно рахувати, то у нас в області не менше 200 тисяч рибалок-любителів. Угу. І можете побачити, що в крупних містах Дніпро, Кривий Ріг, Новомосковськ, Павлоград, достатньо багато рибалок. І весна все ж таки, коли розцвітає природа, коли риба вже починає рухатися на нерестовища, хоча і діють обмеження на риболовлю, але поза межами нересту можна рибу ловити. Можна ловити карася, можна ловити краснопірку, плітку, ляща. Тобто фактично порівняно з зимою можна ловити десь в три рази більше риби, і вона попадається. Угу. А скільки зараз, які обмеження, скільки можна одному рибалкові спіймати риби? Треба обов'язково згадати, що у нас фактично з грудня минулого року вже діють нові правила любительського і спортивного рибальства. Наказ Мінагрополітики номер 700. Майже більше 20 років не оновлювалися правила, вони були дуже застарілими. І згідно нових правил, раніше дозволялося ловити 3 кілограми риби і все. Зараз дозволяється 3 кілограми риби і трофей. Угу. Можна під час заборонного періоду використовувати не вудочку з одним гачком, а вже дозволили 2 гачки. Можна проводити різноманітні змагання, але, знову ж таки, поза межами нересту, щоб не заважати рибам нерестувати. Десь на набережних можна це робити. Ну, в цей час також трошки пізніше, я думаю, що там влітку, часто ми чуємо, що змагання можуть проводитися, так? І саме тоді зі спортивного рибальства змагання є різного типу, різного виду. І ми знаємо, що показники досить такі непогані у наших спортсменів. Так, так можемо назвати. Пане Романе, ви принесли з собою книги. Це якраз те, що потрібно знати рибалці, так, любителям чи вже професіоналам? Це я приніс з собою книги, щоб показати, що цікавість до спортивного, до любительського рибальства, вона дуже велика. І це деякі книжки, які вийшли, наприклад, у нас в Дніпрі, от за минулі 2,5 роки. Це не тільки мої авторські книжки, а є ще і колег. Есе, розповіді. Тобто це вказує на те, що цікавість є серед людей. Росте з любительського та спортивного рибальства. Ось такий термінологічний довідник. Тут багато є, подивіться, тут і гачки різні, різні засоби, усе, що потрібно. І я так розумію, що люди активно використовують усе це, так? Так, можливо, вони не знають термінології, а тут ми в цій книжечці розповіли, що означає та чи інша термін, поняття і тому подібне.
Дуже багато різних засобів з'явилося зараз, і хто насправді цікавиться, вже і не просто хобі в людей є, так, а це вже таке хобі, яке постійно, на постійній основі, так би мовити, то, звичайно ж, люди купують собі багато чого. Що, на ваш погляд, краще би мати, а від чого краще відмовитись, тому що це заважає, наприклад, рибам розмножуватися, чи це заважає, наприклад, нам зберігати екоресурси, тобто ми знаємо, що є ж багато таких засобів, які можуть зашкодити. Так. Ну, перш за все, якщо людина вважає себе рибалкою, справжнім рибалкою, який ходить на риболовлю, ця людина повинна знати, що існують певні дозволені знаряддя риболовлі. Це вудочки, спінінги, різноманітні донки, це квоки і тому подібне. І людина ця прекрасно знає, що таке браконьєрське знаряддя лову. Тобто різноманітні, наприклад, там гачки, якими можуть браконьєри драти рибу. Це дуже неприємний момент, коли я інколи бачу таких людей. Це електровудочки, якими убивають рибу. Це заборонені знаряддя. Звичайно ж, сітки, звичайно ж, павуки, сіткопідйомники. І от така от література і ваші передачі, до речі, я вам дуже вдячний, якраз допомагають багатьом із молоді розуміти, що можна, а що не можна. Ми, до речі, тут бачимо зараз, які риби є, так, в наших водоймачах. Це справді для нас важливо мати таку літературу. Добре, що ви розробляєте, що ви стільки наукових праць вже написали і у нас є. Чи з'явилися нові зараз види риб? Чи є щось таке, чого раніше ми взагалі не бачили у наших водоймачах, а тепер чи зі зміною клімату це пов'язано, чи, можливо, з іншими варіаціями в природі, але з'явилося, наприклад. Багато рибалок-любителів, до речі, навіть таких найдосвідченіших, інколи не знають, що у нас в області, в нашій Дніпропетровській області, мешкає 60 видів риб. 60. Бо ми звикли ловити, ну, максимум там видів 15-17, не більше. В нашому Дніпрі з'являються все нові-нові види риб. Наприклад, і ще років 15 тому у нас було всього-навсього 4 види бичків. Ну, бичок як бичок. Але вони проникали з Чорного моря, піднімалися вверх по каскаду водосховищ, і зараз у нас уже 10 видів бичків. І прижилися. І прижилися тепло. Прекрасно. І пішли далі. Пішли вже за Київ, пішли по Прип'яті, а деякі бички навіть проникли в Польщу. Деяких наших бичків перевезли випадково аж навіть в Америку. І є публікації про те, що бичок-кругляк, отой бичок, якого ми дуже часто купуємо в вяленому вигляді на Азові, і дуже сподіваюся, що ми це будемо скоро теж робити, от він з'явився в Америці, в Великих озерах, і дає жару там місцевим видам риб. У нас багато цікавих риб, яких рідко бачать навіть затяті рибалки-любителі. Оселедець мешкає у нас в межах міста Дніпро. А багато його? Отак, щоб його можна було ловити? Чи, так, чи він ховається? Так, є невеличкі локальні популяції, але, наприклад, я знаю людину, яка ловила там за день 5-6 оселедців. Вони невеличкі, 300 грамів, але справжній оселедець. От є, наприклад, бичок зірчаста пуголовка, червона книга України. Він живе рівно один рік. І його дуже рідко навіть ми, науковці, бачимо. Тобто таке розмаїття, і я думаю, що щось іще з'являється, тим більше, що зараз, бачите, немає такої величезної можливості рибалкам десь щось ловити, виходити на воду. Можливо, щось за цей рік. І допоможе, так? Щоб популяції збільшувалися. Так. До речі, ось ви кожного року проводили такі ось заходи, так, зі збільшення популяції. Як зараз цьому році, чи вдалося, і де саме можна було робити те, що ви кожного року робили? Да, нас завжди питали, а будете в цьому році весною виставляти нерестові гнізда для риб? А будете? Ну, бачите, на превеликий жаль, не можемо виходити на воду, виставляти ці гнізда, спостерігати. Їх не просто так вкинули і забули. Треба приїжджати, промивати, щоб риба могла нерестувати. На такий от парадокс військовий час призвів до того, що більша увага почала приділятися людям на воді і біля води. І це дало змогу браконьєрам сидіти вдома. Кому ж хочеться, щоб тебе заарештували і нарахували величезні збитки.
І риба прекрасно віднерестувала. Ми бачили, наприклад, і восени, і вже цією весною просто величезні зграї плітки. Ми бачили, як нерестує лящ. Він завжди нерестував непомітно, а це просто виходи на поверхню, плюскіт. Бачили коропа. От, тобто дуже сподіваємося, що риби у нас буде достатньо багато. Угу. А все ж можна сказати, що так, але ось ці вибухи, наприклад, чи ось ми пам'ятаємо рівень води, який підвищився, ну, через проблеми, так? Підвищувався, потім знову ставав нижчим, тобто як риба реагувала на це? Як взагалі вона реагує на те, що відбувається? Так, військовий час приносив величезні збитки, і те, що ми спостерігали на Каховському водосховищі, оцей скид води, катастрофічний, коли упала вода там більше ніж на метр, півтора метри, вона оголила величезну кількість нерестовищ. Але ми це дуже переживали взимку, бо бачили, що відбувається. Загинуло дуже багато молюсків, які не змогли втікти. Загинуло багато придавленої риби, яка залишилася в цих затоках, відшнурованих водоймах. Але от на сьогодні мені передзвонили, фотографії прислали, майже піднявся рівень до того рівня, що був. Угу. Тобто багато видів риб таки повернеться на свої нерестовища, ну, і будуть нерестувати. Пішли, так. І це зараз і погода. Ми залежимо від притоку води з боку Білорусі, з боку Прип'яті, звідти йде велика вода. І фактично зараз у нас рівень майже той, що потрібен. Угу. От. Але знову ж таки, оці всі перепади, вони на риб дуже погано впливають. Вперше в цьому році ми бачимо заборону з 15 лютого і по 30 березня на ловіння щуки. Ми вперше дали щуки віднерестувати. Не ловили цю вагітну щуку, От, а дали їй віднерестувати, і не було скиду рівня. От, я думаю, що щуки в нас теж повинно бути багато. Але ж то хижаки, так, ми, тобто ми розуміємо, що одних може бути більше, а це може впливати на інші популяції. Так? От так. Як зробити такий баланс, аби усім було добре? Чи вони самі між собою це можуть робити? Якраз вивченням такого балансу займаються вчені-іхтіологи. Якраз вони дивляться, скільки популяцій, вони дивляться, скільки видів. Нема такого поняття для природи, там смітні види. Вони можуть бути корисними для людини, а можуть бути опосередковано корисними. Якщо більше хижаків, то вони більше регулюють. І та риба, яка залишається, вона росте крупнішою. Угу. Тобто, коли багато хижаків, це добре. Угу. Пане Романе, пригощайтесь, будь ласка, дякую. Чаєм. Ось я ще хотіла показати ось той довідничок маленький, так, який так. Взагалі, знаєте, може бути просто у вас в кишені. Так, і дивитися, що тут у нас є. Цей такий атлас прісноводних риб. Справді, багато у нас водоймищ, і в Дніпропетровській області також. І є ось тут алфавітний показчик риб, які найчастіше зустрічаються. І, мабуть, не всі риби і з'являються, ну, я маю на увазі так, наш оком, так, можна побачити, але це ж дослідження. З приводу тих водоймищ, які тут поблизу нашого міста, куди найчастіше люблять їздити на рибалки, які найчастіше зустрічаються, яких риб ловлять? Ви казали, що з'явилися такі вже рідкі види, але ось тут ми бачимо, що тут, ну, от верховка, так, чи може бути верховодка, схожі риби, так, схожі, чимось вони. Схожі, але відрізняються. Але відрізняються між собою. Так, це треба настільки розумітися на зовнішньому вигляді, аби точно знати, що ж перед вами. Фактично, у нас область, хоча і вважається такою південною, і не дуже багатою на водні ресурси, але ж у нас 3 дніпровських водосховища, 17 середніх водосховищ, у нас понад 200 річок, у нас є озера, у нас є канали, ну, правда, на каналах не можна рибалити. Тобто, фактично, рибалки є куди поїхати. Інше питання – вартість паливно-мастильних матеріалів, коли люди починають думати, їхати за 100 кілометрів чи ні. Але, знову ж таки, відмінні місця – це Кам'янське водосховище, район Жемчужини, Перлина. Там прекрасні місця, там завжди багато риби. Самара, наша улюблена Самара, там дуже багато рибалок. Оріль, прекрасна чиста Оріль, де обов'язково рибалки будуть рибалити. І зараз от при обмеженнях майже так
60% рибалок всі тікають на ставки, тому що ставки перші прогріваються, там починає клювати гарно карась, от, там можна відпочити від шуму міста. Ну так, і ось ті такі невеличкі річки, ну от як Оріль, наприклад, бачимо дуже багато там рибалок, і зараз вона наче невеличка, так, річка, але дуже стільки риби багато, мабуть, тому що вона така дуже чиста. До речі, рибалки раніше скаржилися на те, що ось викиди, промислові викиди дуже впливають на риб, на їхній стан. Як зараз? Чи трошки нормалізувалася ситуація? Так, справа в тому, що немає таких от підприємств, які постійно б скидали воду, скидну там чи оборотну. За цим дуже уважно слідкують екологічні прокуратура, поліція і тому подібне. Бувають залпові скиди, бувають скиди високомінералізованих вод, наприклад, коли працюють шахти. Викачується вода і вона потрапляє в поверхневу систему, і, наприклад, у Самарі. Інколи буває мінералізованість води майже така, як в морських якихось водоймах. Це, звичайно ж таки, шкодить рибі. Якщо вона не гине, то вона відкочовує достатньо далеко від оцих от місць забруднення. Ну, знову ж таки, за останній час поменшало таких от випадків. Буває, що дуже часто дзвонять, що гине риба. Гине то в столобик, наприклад, в ставках. Треба розуміти, що це він гине не від того, що його хтось отруїв, а дуже часто він гине від того, що йому не вистачає їжі. То столобик – фітопланктофаг. Він їсть фітопланктон. І поки він дочекається, поки в ставку розведеться оця вся зеленка, як то кажуть, він, бідний, просто не переживає. І дуже часто дзвонять фермери, які перший раз стикнулись: «Ой, у мене гине риба». Треба просто підгодовувати. Так, ну ось стільки цінних рекомендацій вже дали сьогодні, пане Романе. Наостанок хочеться почути від вас звернення до рибалок, а зараз багато їх, вони виходять. Погода стає кращою, тим більше десь вихідні, десь свята, десь іще якось вони будуть виходити обов'язково. Тому треба пам'ятати, так? Пам'ятати про те, що зараз важливо знати. Будь ласка. Шановні рибалки-любителі, по-перше, хочеться звернутися до вас з побажанням ані луски, ані хвоста, як би мовити. Хочеться, щоб ви відпочивали на воді, щоб ви відволікались від цих важких часів, тому що відновлення психічних сил – це дуже важливо. Але треба пам'ятати і про законодавство. Не порушуйте закон, читайте нові правила любительського рибальства, і буде риби багато і нам, і вам. Усім вистачить. Так. Роман Новіцький сьогодні був в нашій студії. Дуже дякуємо вам, що так турбуєтесь за нашу рибу, за те, щоб її популяції було більше. І все це досліджуєте. І, звичайно ж, робите так, аби всім було комфортно, і щоб побільшало таки риб, і нові риби з'являлися зараз у нас. Тож, всім хочеться побажати усього найкращого. Нехай цей понеділок буде справді для вас важливим, щасливим. І усі наступні дні також треба розуміти, що потрібно жити, йти вперед, розвиватися, звичайно ж, працювати над собою. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще у Ютубі. Звичайно ж, пишіть свої коментарі. До побачення.